Це ток-шоу «Народ проти», найпопулярніше і найвпливовіше. Починаємо з великого інтерв'ю з Олегом Ляшком. Пане Олеже, вітаю вас. Довго чекали. Нарешті ви тут. Сьогодні питання буду задавати я, а також Олександра Рашмєділова, Олексій Якубін, Олексій Буряченко і Юрій Подорожній. Не будемо гаяти часу, тому що у нас, знаєте, кожна хвилина вона цінна. І тільки скажу, що сьогодні ми чекаємо брифінгу Андрія Єрмака, який зараз на дуже важливих перемовних. Ви знаєте, що мова про нормандський формат. І я б сказала, що в якомусь плані, повторю те, що говорила з колегою, це дуже доленосна зустріч. Отже, закінчуються переговори, пане Олеже, в Берліні. Чого очікуєте ви і як ви думаєте, чи можна все-таки з Росією домовитися? Нічого не очікую від цих переговорів з однієї причини. Немає жодних підстав, на превеликий жаль, думати, що Путін готовий до деескалації, до звільнення Донбасу, до повернення Криму. Вся їхня політика показує, що вони навпаки піднімають ставки, щоб змусити Україну піти на поступки, які приведуть фактично до розвалу і знищення країни. Тому терпіння я хочу побажати всім, хто представляє Україну достойно, не зраджуючи національних інтересів України, не торгуючи нашим майбутнім. Терпіння і ще багато-багато тисяч попереду годин переговорів. Але краще хай переговори, ніж стріляючи гинуть люди. Абсолютно так. Але життя не стоїть на місці, і внутрішня політика наша теж є, і дуже багато подій. І я почну з того, що вчора слугами був внесений законопроект про рекордне підвищення податків на видобуток власного газу. Це дуже тривожно. Тривожно, тому що ми знаємо, що видобуток падає кожного року. І тому, що у нас велика криза, і тому, що якщо цей закон прийметься взагалі, то власний видобуток просто зупиниться. От, ну, чому такі закони вносять? Я особисто не розумію. Цей законопроект уніс до парламенту голова податкового комітету Гетьманцев. Я не думаю, що він це робить, як, знаєте, називають корисний ідіот, який не розуміє, чого він робить. Насправді він все розуміє, що він робить. Це абсолютно антиукраїнський закон, мета якого – загнати Україну назад у ярмо Москви, в енергонезалежність від Москви. Чому? Тому що, ну, зрозуміло, для любого. Чим вищі податки, тим менше інвестицій. Чим менше інвестицій, тим менше видобуток газу. Коли ми менше видобуваємо свого газу, ми повинні купувати більше імпортного газу і платимо за нього космічні гроші. Більше того, ми цей газ не зможемо купити у Європі. В Європі в самої не вистачає газу. У Європу везуть газ з Катару, з Америки, з Японії. І ще Бог знає звідки, щоб забезпечити власні потреби. Це що означає? Що ми повинні будемо до «Газпрому» йти і просити в них газ. А взамін вони нам викручуватимуть руки і ставитимуть свої умови. Тобто всі, хто пропонує сьогодні, до речі, сам президент Зеленський, я пам'ятаю, півроку чи рік тому виступав і розказував райдужні плани, наскільки Україна збільшить видобуток газу. Так от, коли вони будуть приймати отакі закони, які пропонує Гетьманцев, то Україна не те, що не збільшить видобуток газу, а втратить все те, що зараз видобуваємо. Сьогодні 13 мільярдів кубів газу купуємо за кордоном. У нас там по новим скважинам 7 разів. І з такими ініціативами, які виходять оці більшовики і російські агенти, ми купуватимемо не 13 мільярдів, а ми будемо купувати в 2-3 рази більше. І коли сьогодні влада розказує, що вони дають газ по 7 гривень пільговий, так це український газ по 7 гривень пільговий. Не буде українського газу, буде імпортний по 40 гривень. Тому я звертаюся до парламенту, якщо там залишилися ще взагалі тверезі голови, в жодному випадку не підтримувати цих ініціатив. Я, до речі, не підтримувати цих ініціатив, які ведуть до втрати енергонезалежності. Я, до речі, вважаю, що це не випадкові ініціативи, а це навмисно продумана політика. Чому? Той же Гетьманцев, який вносить подібні законопроекти, які вигідні Москві, Кремлю, але точно не вигідні ні Україні, ні українцям. Він був 3 скликання помічником нардепа Сівковича. Сівкович, всі знають, кому треба. Це був резидент, агент російської розвідки в Україні. Після 14 року втік в Росію. Британська розвідка вважає, що Сівкович один із тих, хто зараз за
завданням російських спецслужб, підбирає кадри до маріонетки уряду України у випадку російської агресії. Я не виключаю, що серед тих кадрів в майбутньому маріонетковому уряді той же помічник Сівковича Гетьманцев. Тому всі його ініціативи, спрямовані проти України, мають бути предметом розслідування СБУ за фактом державної зради. Ще одна подія цього тижня широко обговорювалася. Президент заявив, що держава забезпечить вакцинованих пенсіонерів всіх смартфонами. І знаєте, всі ці жарти стосовно є бабусі, є дідусів, ви вже, я думаю, багато чули, але в мене все-таки інше запитання. Тут серйозні якісь речі. Замість гречки телефону нам плакат держать. Це, з вашої точки зору, чи це може бути формою підкупу тих, хто голосує? І чи це, можливо, підготовка до електронного голосування, проти якого досить активно виступають політики сьогодні, тому що вони кажуть, що частоту електронного голосування забезпечити неможливо? Перше, про роздачу смартфонів. Моя особиста думка – бабусям і дідусям треба достойна пенсія, а не цяцькі, смартфони і так далі. Вони получать... Самі собі купують. Всі ці смартфони коштують мільярди. Якщо у вас є лишні мільярди, підніміть людям пенсії. На чорта їм ті смартфони. Вони получать смартфони, хтось онукам віддасть. Хтось за ікону покладе там ще в шухляду кудись. Да? У нас половина країни без інтернету. Кому не треба ті смартфони? Кусок хліба принесіть людям, яким не мають чого їсти. І за комуналку плати. По-друге, я вважаю, я плачу податки. І я хочу мої податки використовувалися ефективно. Я вважаю, що першочергово сьогодні це на обороноздатність, на соціальний захист громадян, на зарплати медиків, вчителів, а не на забаганки Зеленського. Якщо він хоче пороздавати всім смартфони, хай за свої гроші роздасть. Хай верне з офшорів. Вон журналісти пишуть, що мільйони ховають в офшорах на рахунках. Нехай вернуть ці мільйони з офшорів і роздадуть людям смартфони. За свої гроші, а не за кошти платників податків. Або нехай Коломойський роздасть за 5 мільярдів доларів, які вкрав, роздадуть ці смартфони. Третє. Я вважаю, що всі ці ініціативи спрямовані на підготовку до фальсифікації виборів. Вони мають більшість в парламенті, слуги. Очевидно, хочуть проголосувати закон про так зване електронне голосування, бо ось опитування зараз запускають. Тобто спочатку людей підсаджують на це опитування, потім ви ж бачите, які опитування, давайте голосування. То я хочу сказати, що ні однієї країни в світі немає, здається, крім Естонії, яка проводить електронне голосування. Тому що це абсолютно неможливо проконтролювати ні чесність цього голосування, ні контроль за збереженням результатів. Згадайте, 20 років назад в Україні були паралельні сервери і фальсифікації виборів. Про що говорити? Більше того, навіть в Америці з їхнім захистом, кіберзахистом і все інше, втручання в вибори було. Згадайте недавно атаки на українські сайти. Витік інформації і так далі. Ми не здатні зберегти ні таємниці голосування, ні захистити його результати. Тому коли влада намагається протягнути електронне голосування в країні, де половини немає забезпечення інтернетом, це тільки для одного, для фальсифікації виборів. Тому категорично не можна цього робити. Ну, така порада Зеленському. Да? Чого роздавати смартфони? Роздайте очки з оцієї і реальністю, да? Із рожеві окуляри. Хай люди подягають і дивляться, як добре в країні. Ціни знижуються, тарифи падають. Це дуже добре. І реальний світ. Влада живе в реальному світі. В іншому не живе більшість громадян. Цікаве призначення цього тижня. Володимир Зеленський призначив Держуповноваженим антимонопольного комітету адвоката Сергія Шоршуна, який нещодавно захищав компанії Коломойського в судах проти цього ж комітету. От, а можливо, це новий такий спосіб боротьби з олігархами? Можливо, що ще? Як ви думаєте? Ні, це підтвердження, я б сказав би, пуповинного зв'язку між Зеленським і Коломойським. Наскільки явно, наскільки очевидно демонструється цей зв'язок. Коли адвоката Коломойського беруть, призначають членом антимонопольного комітету. Президент Зеленський рік чи два говорить про його головну мету – деолігархізацію. Так от, діяльність антимонопольного комітету – це ключове в деолігархізації.
Так а що це за деолігархізація, коли адвоката-олігарха призначають членом антимонопольного комітету? Як він буде розслідувати монополії Коломойського? От у Коломойського монополія на ринку заправних станцій більше 20%. Вони там роблять монопольні картельні змови, кожен день піднімають вартість бензина, дизпалива, газу, і за все це ми платимо з власної кишені. Хто має це розслідувати? Хто має дати по руках? Хто має зробити, щоб не грабили українців? Антимонопольний комітет. Як він може це зробити, коли в антимонопольному комітету члени, представники олігархів і картельних змовщиків? Тому це профанація. Замість того, щоб зробити реальний антимонопольний комітет, який захищатиме права українців, бо демонополізація, чесні правила, чесний ринок – це в інтересах всіх нас. Тоді не буде змови, тоді буде зниження цін, тоді ми будемо платити реальну вартість, а не завищену в 20 разів. І за наші кошти олігархи не набиватимуть свої кишені. Що ми маємо натомість? В парламенті нова олігархічна коаліція за участю фракції «Слуги народу» і дві олігархічні групи – Коломойського і Вєрєвського. Коломойському – посади, Коломойському – гроші з бюджету, Вєрєвському – зниження податків. А українцям олія в 5 разів дорожче, яку продає Вєрєвський. А українцям бензин і дизпаливо дорожче, яким торгує Коломойський. Тобто в реальності ми бачимо, що реальної боротьби з корупцією немає, а навпаки ще більше випадків корупції і ще більшої монополізації. І це вигідно владі, тому що вони від цього, видно, мають якісь откати. Потім будуть використовувати ці гроші на виборах, фінансувати вибори, підкупи виборців і так далі. Тобто, на жаль, програма, з якою ця влада йшла на вибори, абсолютно відрізняється від того, що вони роблять в реальності. Економіст Михайло Кухар стверджує, що ми сьогодні вже трошки говорили про податки, почали, що через податкову реформу українці забрали з банків 65 мільярдів гривень. Це велика сума. І внаслідок цього посилились, не зменшилися, а тільки посилилися тінізація економіки, а надходження до бюджету зменшилися на 100 мільярдів гривень. Чому влада не залучає, от з вашої точки зору, не залучає фахівців, да, для розробки подібних реформ? А для чого їм фахівці? Вони самі вважають, що вони розумні, що вони все... Пам'ятаєте, як в тому фільмі з нашого дитинства? М'ясокомбінат – я. Пивзавод – я. Спиртзавод – я. А на цементний завод уже не хочуть йти працювати. От так само і влада. Нащо їм фахівці? Щоб фахівці ж не допомагатимуть красти. А нормальні люди зроблять все, щоб цих схем не було. А для чого тоді йти у владу, якщо там схем немає? Подивіться, він кожен день НАБУ щолкає взяточників. От взяли цього депутата-взяточника від «Слуги» на откатах із медичної техніки. Ви послухайте ці записи НАБУ. Кузьміних. 30% відкату. Уявіть собі, яку техніку поставлять у тій лікарні, коли треба 30% дати откату. А потім ми дивуємося, що людина останнє продає, щоб піти в ту лікарню. Тому що там сидять отакі кузьміни, взяточники, які на всьому, на святому. Люди помирають від того, що кисня немає, а вони беруть откати по 30%. А откати на дорогах, а откати он вчора хлопнули на МАФах у Києві. 1,5 мільйона за якісь два нещасні ларька. За два ларька 1,5 мільйона взятків. Уявіть собі за сотні ларьків, скільки вони беруть взяток. І після цього розказують, грошей немає, до МВФ іти треба, пояси затягніть, тарифи треба підняти, тому що нема грошей. У кого нема грошей? У них нема грошей. Та у них мільярди грошей. А для народу, звісно, як завжди, немає. Тому їм не треба фахівці. Їм не треба фахівці, їм не треба чесності і прозорості. Цій владі треба корупційні схеми. Вони сіли на ті потоки, які були. Вони замість того, щоб їх прикрити, вони їх очолили, вони їх обуздали, і вони на цьому хорошо живуть. Тому я вважаю, що надзвичайно велика потреба – це перезавантаження влади. В першу чергу, хоча б дострокові парламентські вибори. Тому що політика, яку проводить нинішня влада, ця політика не дає країні ніякої перспективи. А свої кишені вони набивають кожен день. Повірте мені, подивіться на вартість дорожнього будівництва. В два рази зросла вартість.
До речі, про от реалії, да, про те, хто набиває кишені, я не знаю, от всі люди, які тут сидять, і я думаю, що всі ми, кожного дня ходимо до магазинів. Міністр аграрної політики колись нам обіцяв, там рік тому, да, заявив, що Україна годує 400 мільйонів людей, а в 2030 році буде годувати мільярд населення планети. Я не знаю, що там буде в 30-му, чи там 400 мільйонів, які вони годують, але ми сьогодні бачимо, що сьогодні ціни на продукти в Україні зросли тишком-нишком в два рази на більшість продуктів. І що вони більше, я сьогодні дивилася діаграмою цифри, на жаль, у нас сьогодні продукти в Україні в житниці. В сільхозкраїні продукти набагато стоять більше, ніж у всіх пострадянських республіках. Мене це вразило, я не знаю, як вас, але це, по-моєму, вже, ну я не знаю, до мишей. Міністр АПК – це голубий воришка. Подивіться на нього, згадайте історію кілька місяців тому, що на нього там замах робили. Віджав у когось бізнес і гроші не вертає. Розказує про те, що вони годують 400 мільйонів людей. Хай вони своїх українців для начала нагодують. А не розказують, що вони весь світ годують. Минулого року зібрали рекордний врожай, якщо вірити цифрам. 60 мільйонів тонн зернових. Де цей рекордний врожай? Чому немає падіння цін? Зниження цін? Якщо у нас рекордні врожаї, значить попит має, пропозиція має бути більша, ніж попит. І в результаті повинні знижуватися ціни. Або, наприклад, провладна більшість знизила податки для олігарха Вірєвського. Був 20% податок, стало 14% податок. Знизили податки. Ціни в магазинах чому не знизились на продукцію, яку продає Вірєвський, олію? Чому не знизились? Для кого ви податки знижуєте? Ви знижуєте податки для своїх партнерів. Для чого ви знижуєте? Для того, щоб вони більше ховали гроші в офшорах, а не для того, щоб українцям знизити ціни. Або, наприклад, з нового року. З нового року уряд вилучає в приватних компаній газ, які продають по так званій пільговій ціні. Аукціони відбуваються, там хлібобулочні, інші підприємства купують цей газ по пільговій ціні. Ціни на хліб знизились чи ні? Ви ж газ дешевше купуєте. Ви газ купуєте не по 40 гривень за куб, а по 13 гривень за куб. Якщо ви втричі дешевше, ніж ринкова ціна, купуєте газ, чому ціни на хліб не знижуєте? Де антимонопольний комітет? Для чого тоді пільговий газ, якщо ціни на хліб все одно ростуть? Кому набивають кишені? Тим, хто купує цей пільговий газ. А не знижують ціни для українців. Чому? Тому що насправді політика, економічна політика, яку проводить нинішня влада, це абсолютно дурна політика. Вони з головою не дружать. Тому що якщо ви хочете допомогти людям, підтримати їх від зростання цін, візьміть цільову аудиторію, яка страждає від зростання цін. Низькі доходи, ціни високі. У вас соціальні служби, у вас податка, у вас комп'ютерні всі дані є. Ви знаєте цих людей. Дайте їм цільову підтримку, цільову субсидію і цільовий продуктовий набор. І все. І тоді людина, яка не може купити хліб, курку, чи м'ясо, чи огірка, чи яйця, отримає цільову дотацію. Що робить влада? Вони замість того, щоб підтримати конкретних людей, в яких немає грошей купити їсти, вони знижують податки для кого? Для монополістів. Кому безплатно чи по пільговій ціні газ дають? Тим, хто мільярди має прибутку і доходу. Компанія Вірєвського, які знизили податки. Подивіться результати його господарської діяльності за минулий рік. 1 мільярд доларів чистого прибутку. Скажіть мені, який смисл йому ціни знижувати на газ? Щоб він заробив 2 мільярда доларів? Візьміть компанію Косюка. 1 мільярд доларів прибутку. Знизили, дають пільговий газ на курятину. Курятина дешевша стала. Люди можуть купити курятину дешевше? Ні, не можуть. В чому тоді смисл ваших дій? Щоб вони замість мільярда 5 мільярдів заробили? А люди, які не мають можливості купити курятину, так і не купляли її? Тому я стверджую, що нинішня влада абсолютно проводить політику асоціальну, яка не підтримує ті категорії громадян, які треба, і зрозуміло, що антиекономічну політику, яка приводить фактично до колапсу української економіки. В другій частині нашої розмови будемо говорити про колосальний скандал, пов'язаний з суддею Чаусою. Навіть не в судді справа, а в тому, а що відбувається в наших державних органах. І я анонсую, що сьогодні на програмі буде Володимир Ар'єв, буде багато шокуючих фактів з цієї історії. Але зараз слово експертам по першому колу. Ви задаєте по питанню і, будь ласка,
коротко питання. Олександра, починайте. Ми розпочали нашу розмову сьогодні з Берліну. Зрозуміло, що фокус уваги там, але запитаю більше про парламент. Бо так чи інакше, фільтрувати всі рішення, всі домовленості, хто б що не підписував, потрібно через парламент. Ви знаєте, що влада відкликала один законопроект, щоб легше було зараз домовлятися по Донбасу. Була пропозиція від Бойка і ОПЗЖ ратифікувати мінські угоди через парламент, постанову зареєстрували, поки не голосували. Батьківщина і Тимошенко стоять на позиції Будапештського меморандуму. Знаю, вона вам теж близька. Як ви думаєте, на що піде парламент і чи зможе він домовитись? І якби були ви, як би ви і ваша фракція зараз от в цьому скликанні, як би ви діяли? Як ви думаєте, парламент зможе допомогти державі в вирішенні ситуації на Донбасі? Чи буде тільки заважати? Парламент зобов'язаний зробити все для того, щоб повернути Донбас і Крим. А для чого тоді такий парламент? Це перше. Друге. Як би діяла радикальна партія «Я», точно так же, як діяли в минулому парламенті. Ми голосували за всі закони на обороноздатність армії, на відновлення Збройних сил, безпекові питання і так далі. Тому що не хочеш годувати свою армію, будеш годувати чужу. Повірте мені, якби сьогодні за 8 років в Україні не було відновлено, реанімовано і створено українську армію, танки Путіна вже давно були б тут, в Києві. Оце єдине, що його тримає. Це наша боєздатна армія. Це єдність народу, який готовий захищати свою країну, і міжнародна підтримка. На відміну від 2014 року, коли і Америка, і Європа проковтнули російську агресію, окупацію, анексію Криму, сьогодні вони зробили висновки. І я вважаю, що надзвичайно жорстка реакція наших міжнародних партнерів – це теж одна із гарантій того, що Путін не віддасть наказ на відкриту військову агресію проти України. Що зробить цей парламент? Зважаючи на те, що там парламентська більшість від слуг, вони можуть взяти на себе зобов'язання, невигідні для України, і голосувати їх. Бо для цього треба 226, а не 300 голосів. Тому я дуже сподіваюся, що фракції, які називають себе в опозиції, проукраїнські, зроблять все для того, щоб захистити національні інтереси. Уже навіть президент Зеленський говорить те, про що я говорю 5 чи 7 років після підписання Мінських угод. Їх неможливо виконати без втрати Україною суверенітету і без розвалу України. Це капітулянські угоди, які були підписані. Ці угоди фактично дають можливість Путіну повісити гірі нам на ноги і забрати собі ключа. От чому Путін наполягає на їх виконанні. От чому Путін стверджує, що немає альтернативи. А я стверджую, що альтернатива є. Альтернативи немає тільки на кладбищі. І там альтернатива, на якому лежать. Чи на Байковому, чи на якомусь сільському. А в переговорах альтернатива є завжди. Але ми зможемо добитися тільки виключно тоді, коли ми будемо сильними. Якщо ти слабкий, якщо ти просиш, якщо ти принижуєшся, якщо твою долю вирішують за твоєю спиною, зрозуміло, що ти нічого не доб'єшся. Тому ключ до нашого успіху і перемоги один – це бути сильними. Сильна економіка, сильна армія, люди, які мають роботу, зарплату, люди, які готові захищати свою країну. Оце те, що дасть можливість нам повернути території і мир в нашу країну. Олексія Кубі, одна маленька ремарка. В цій студії Аваков і Тимошенко сказали, що хочуть переходити до контрактної армії. Ваша позиція, ви підтримуєте? Звичайно, підтримую, але на контрактну армію треба гроші. Слухайте, що це за зарплата військового, який на фронті получає зарплату менше, ніж вахтер у супермаркеті? Як він буде захищати країну? Як житиме його сім'я у тилу? Дружина, діти, батьки? Вони, їх держава захищає? Вони повинні бути захищені. Зарплата військового повинна бути не 13 тисяч чи 15, а мінімум $1000. Мінімум. А на передовій і $5000. Оце контрактна армія. Для того, щоб була контрактна армія, треба, щоб в Україні не було таких глитаїв, які мільярди крадуть з бюджету. А щоб ці гроші йшли на оборону, соціальні питання, на медицину. Тому що не однією армією ми живемо. І медицина, мільйони людей хворіють, рятувати треба, захищати. Пообіцяли медикам підвищення зарплат. Де підвищення зарплат? Щоб підвищити, виконати рішення уряду, скорочують половину медичного персоналу. В чому підвищення? Це геноцид, а не підвищення. Олексій. Володимирович, продовження того питання, яке вже лунало, але тут слід відмітити, що нинішній владі Володимиру Зеленському мінські домовленості дісталися від п'ятого президента.
Тобто і вони знаходяться в тих рамках, в яких вони знаходяться. Да? І дивіться, мені все ж таки здається, що не все так погано в мінських домовленостях. Давайте так чесно скажемо. От є пункт один про безпеку. Це загальне перемир'я. От, скоріш за все, Єрмак зараз про це, в тому числі, говорить в Берліні, про верифікацію механізму. Тобто, давайте, от, якщо говорити про Мінськ і про реальність, Росія точно не піде на зміну Мінська. Тобто, по суті, у нас є лише питання того, що є Мінськ, і треба думати, як в межах Мінська рухатись. От як би ви, наприклад, зважаючи на те, що, знову таки, ми знаходимося в цьому фреймі, в цих рамках, що б ви робили? От уявимо собі, що ви зараз би приймали тут рішення. Я зробив би все, щоб Україна була настільки сильна, щоб дозволила собі розірвати ці мінські домовленості і викинути їх. Ну, так, але це неможливо. Ні, це неможливо тоді, коли ви не вірите в те, чим ви займаєтесь. Неможливо, казали, що неможливо, що Ісус Христос оживляє мертвих. І казали, що це шарлатанство. Не вірили, що Гітлера можна зупинити, який захопив усю Європу. Все можливо, коли ти віриш у те, чим ти займаєшся. І тому, коли ви кажете, це неможливо, давайте... Не буду згадувати прізвища по датах. Веймарські домовленості, коли Німеччина капітулювала після Першої світової війни, коли Німеччина все програла. Вони відновилися. Як вони відновилися, це інше питання, але ж вони відновилися. І багато інших історій. Але політика – це реальність. Тобто, реальність – це те, що ми з вами робимо. Реальність – це те, що в нас в голові. Реальність – це те, які цілі ти перед собою ставиш і як ти до них йдеш. Якщо ти йдеш до неї, і працюєш на досягнення цілі 24/7, ти до неї дойдеш. Якщо ви будете сидіти і розказувати, що це неможливо, безумовно, це буде неможливо. Тому все у вас в голові. Дякую. А можна дуже коротко? А чому у вас блакитна краватка? Мені просто цікаво, чому ви сьогодні одягнули блакитну краватку? Ну, щоб ви спитали. І? Я прошу по одному питанню, але прошу. А щодо мінських домовленостей, я згоден з вашою характеристикою. Що, да, ці домовленості досталися не Зеленському, нам. Це наш хрест. Це не хрест Зеленського. Це кожного з нас хрест. Тому що це мільйони переселенців з Донбасу, у тому числі і моя рідня. Це мільярди, які ми маємо зараз тратити на оборону, замість того, щоб потратити, якби не було цієї агресії, на якісь інші більш значущі питання. Тому їх треба, але історія, на жаль, показує. З часу Мінських домовленостей пройшло 8 років. Вони не виконані. Пройде 18 років, 28 років. Якщо ми не будемо змінювати ситуацію, вони так само не будуть виконані. Тому що кожен... Он вам приклад Придністров'я, рядом, недалеко. З якого року там стоїть російська... Там не стріляють. Там не стріляють. З якого року там стоїть російська армія? З 1992 року. Розказували, що вона тимчасово туди зайшла. От вам тимчасово вже 30 років. Молдова розділена і втрачена частина території. А з якого року російська армія стоїть у Грузії, окупованих Абхазії і Осетії? З 2008 року, наче вчора, була російська агресія. А вже 13 років російські війська захопили і стоять на частині грузинської території. Тому... Або ми будемо змінювати, шукати нові формати. А я ще раз кажу, ми знайдемо їх тоді, коли будемо сильними. Коли зможемо дозволити собі їх знайти. Якщо будемо слабкими, якщо нічого не робитимемо для того, щоб стати сильними, у нас буде те саме, що в Молдові, що в Грузії, що в багатьох інших країнах, де стоїть російські солдати і російські чобі. Це буде назавжди. Це будуть втрачені території. Якщо ми за них не боротимемось, якщо ми не зробимо все для того, щоб їх повернути. Прошу. Пане Олеже, вітаю. Вітаю. Пане Наталю, дякую за запрошення. Запитання традиційно будуть жорсткі, навіть трошки в контексті запитання Олексія. Я чую от ваших цій відповіді щойно, да, по реалізації Мінську, такі нотки популізму. Да? Ми пам'ятаємо політики яскравої Олег Ляшко, це і фотографії з коровами, і вила, і цікаві яскраві кліпи, які я глибоко переконаний,
усім подобались та викликали посмішку. Але в мене є ключове запитання в цьому контексті. Чи дійсно Олег Ляшко зробив висновки зі свого політичного програшу на минулих виборах? І чи дійсно Олег Ляшко, політик, готовий прийти від повістки тотальної критики, десь навіть популістичної, як от щойно, да, просто розривати Мінські угоди, до конструктивної повістки і сказати, ось програма по всім напрямкам Олега Ляшка, вийти до експертного середовища і все це проговорити? Безумовно. Так і готовий. Вік живи, вік учися. Щодо того, що ви розказуєте, популістські розвивати мінські домовини. Це моя суб'єктивна точка зору. Да. Я поважаю вашу точку зору, але хочу донести свою. Якщо ви сьогодні це зробите, то ви не досягнете зрозуміло ніякого результату. Я сказав, що дай Бог, щоб ми дожили до того часу і зробили все для того, щоб ми могли дозволити собі добитися перегляду цих мінських домовленостей. І кожен, хто їх прочитає, незаангажовано побачить, що їх реалізація приведе до розвалу країни. Тому що мінські домовленості, згадайте, в яких умовах були вони підписані. Російські війська на Донбасі, Дебальцевський котел, намагання Порошенка зупинити кровопролиття. І він підписує домовленості, фактично, які приводять до капітуляції. От іншими словами, це капітуляція, яка була підписана у Мінську. При тому, що Україна не програвала. Капітуляційні угоди. Саме тому фракція Радикальної партії не підтримувала ці угоди в парламенті. Саме тому ми не голосували за жодний закон, який їх легітимізував. Тому що коли ви їх почитаєте, ви побачите, що хоче Москва. Спочатку без виведення військ російських, без відновлення контролю нашим за кордоном, без відновлення української влади, вибори, легалізація сепаратистів, особливий статус для Донбасу, право вето цих сепаратистів на загальноукраїнські питання, у тому числі на рух країни. І тільки після цього можливо виведення російських військ і відновлення кордону. Ну, уявіть. Олеже, в цій студії це всі розуміють, насправді. Але ми кажемо про те, що просто розірвати їх неможливо. Потрібно до цього підвести навіть юридично. Для того, щоб домогтися перегляду Мінських домовленостей, треба працювати кропітка робота, сильна армія, сильна економіка, сильна дипломатія. Для того, щоб довести ситуацію до тієї точки кипіння, щоб не було можливості Путіну відступати далі, змусити його переглянути ці домовленості. Сьогодні, коли ми слабкі, коли він банкує, ми не можемо його заставити переглянути ці домовленості. Ми повинні створити таку ситуацію. І ця ситуація, створення цієї ситуації, я абсолютно твердо впевнений, залежить від нас і від наших міжнародних партнерів. Ми можемо змусити його загнати в ситуацію, коли він вимушений буде йти на переговори і на перегляд Мінських домовленостей. Дякую. Юрій Здорожний. Я рідко підтримую політиків, але я згідний з вами. Ці мінські домовленості треба порвати і викинути. І це найбільш прагматична позиція, яку можна собі тільки уявити. Що стосується мого запитання. Ми тут Гетманцева ж згадували. Вибачте, що не про Мінські угоди. І я тут таку аналітику знайшов, що відтепер ФОПи мають сплачувати наступним чином. Є Польща, є Україна, я зараз порівняння таке почитаю. Придбання касового апарату. Польща сплачує держава, Україна за рахунок ФОП. Термін служби немає в Польщі, заміна кожні 7 років Україна. Вартість апарата 3500, Польща в гривнях 8000 в гривнях Україна. Обслуговування один раз на 2 роки. Україна кожного місяця 520 гривень. Абонентська плата Польща немає. 260 щомісяця ФОПи з цього року мають платити. Олег Валерійович, ну зрозуміло, що зелені стріляють собі в ногу, бо саме середній клас, малий бізнес приводив їх до влади. Скажіть мені, ну те, що вони втрачають цю електоральну базу однозначно, яким чином зараз людям реагувати на це і яка ваша позиція як політика? Ви знаєте, мене мало хвилює, що зелені втрачають електоральну базу. Мене хвилює інше, що ми втрачаємо українську економіку і ми втрачаємо людей. Що люди їдуть звідси, як чорт від лади натікає. Тому що в Польщі, про яку ви сказали, зарплата у лікаря 2-3 тисячі доларів. А нам тільки обіцяють підвищення зарплат лікарям.
Гетьманцев, про якого ми знову тут загадуємо, да, це могильщик української економіки, це могильщик бізнесу. І він відповідає в Зеленського за податкову політику. Я абсолютно впевнений, що вони навмисно проводять таку політику. Тому що гібридна війна Росії проти України – це не тільки російські танки на кордоні, а це й дестабілізація всередині країни. Це кібератаки, це підрив економіки, це енергозалежність країни, щоб ми не могли себе забезпечити ні вугіллям, ні газом, ні електрикою. Це дестабілізація через економіку, політична дестабілізація, щоб люди виходили на мітинги, щоб майдани організовували. Отака російська агентура, про яку повідомляє і британська розвідка, і американська розвідка, от з них і буде формуватися оці сьогодні це агенти впливу, які проводять вигідну для Росії політику, а завтра це будуть відверті вороги, які працюватимуть у випадку агресії на російську владу. Тому вичистити їх треба всіх від влади, щоб вони не проводили ту політику, яка знищує в Україні бізнес, робочих людей. На кому тримається ця країна? Хто буде платити податки до бюджету? Не Гетьманцев, не їхні слуги. Вони не платять податки. Вони в конвертах отримують взятки і не платять ніяких податків. Вони виводять з України гроші і ховають в офшорах. А податки платять робочі люди, малий бізнес, середній бізнес. І влада робить все, щоб знищити цих людей. Наша політика радикальної партії протилежна. Підтримувати цих людей, давати їм всі умови, щоб вони працювали, знижувати податки. Бо чим менші податки, тим менше сірої економіки. Тим більше вони виходять на світло, і все одно бюджет більше виграє. А значить виграють пенсіонери, вчителі, лікарі, військові. Все очевидно. Роби, як розвинуті країни. А роблять це навпаки, щоб ми були залежними, щоб ми торгували тільки сировиною, щоб ми за кредитами ходили. Я противник цієї політики. Дякую, Олеже. Ще до подій цього тижня. Ну, абсолютно якась ганебна і дика історія з цим Чаусом. Да? Микола Чаус розповів в інтерв'ю, як його викрали в Кишиневі співробітники української спецслужби, начебто української розвідки, і 4 місяці утримували в нелюдських умовах. А вимагаючи дати свідчення проти Порошенка та Бурби. У мене питання. Невже збір компромату на Порошенка – це те, чим має займатися військова розвідка? І от дивіться, що це таке за карусель взагалі? Викрадають з території іншої держави, катують тут, представляють охорону СБУ, потім забирають охорону СБУ, охорону знімають цю. Ви розумієте логіку цих подій? Хочеться зрозуміти логіку. Логіка подій дуже проста. Це зловживання владою, це взагалі величезний злочин. Коли спецслужби використовуються з політичною метою для збирання компроматів на політичних опонентів. Ця справа по викраденню Чауса, я про це казав і в вашому ефірі зразу, це буде один із кейсів при новій владі. Розслідування, у тому числі і підстави для імпічменту президента Зеленського у випадку підтвердження його причетності до цього злочину. Тому що я не вірю у те, що працівники, співробітники військової розвідки могли самі поїхати в Молдавію, викрадати, не отримавши на це санкцію вищого політичного керівництва. Військовою розвідкою і всіма спецслужбами в Україні керує президент України. Не прем'єр-міністр, не голова Верховної Ради, навіть не секретар РНБО, а виключно президент України. І тому, коли військові розвідники їдуть і викрадають у сусідній державі, а потім місяцями тримають і вибивають покази, прийде час, коли ці військові розвідники розкажуть, хто їм давав команди, від кого вони їх отримували, що вони робили. Це тільки питання часу. Продовжується епопія з Трухіним. Директор ДБР Сухачов повідомив, що доки немає доказів того, що Олександр Трухін, автомобіль, якого в серпні, ви знаєте, попав в таке масштабне ДТП, перебував за кермом, нема про що говорити. А ми бачили на відеозаписі, скажімо, що він пропонував 150 тисяч. Нам кажуть, що він нічого не пропонував і навіть вже поліцейський написав звіт там у ДБР, що він нічого не пропонував йому Трухін. Взагалі, що це за епопея? Я можу від себе додати, що якщо не був Трухін за кермом, тоді чому, як казав в моїй програмі Харц-Влащенко Гетьманцев, він відмовився від аналізів. Да? Якщо він не був за рулем, чому відмовився? Якщо хтось от з цих людей, чи от з цих, які тут сидять, відмовляються від того, що називається свідетельствування, то пишуть автоматично, що вони були на тверезі.
Ну, тому що людина не має права. Якщо це він була людина за кермом, навіщо йому взагалі це пропонували? Ну, от що це така, знаєте, детективна історія, яка теж кидає досить густу тінь на фракцію «Слуги народу»? Немає тут ніякої детективної історії. Для мене все очевидно. Проблема кейс Трухіна, на мою думку, з двох частин. Перше – це злочин, коли влада покриває свого представника. Так робить мафія, коли покриває своїх. Тобто історія з Трухіним, що має показати всім українцям? Що якщо ти депутат, якщо ти належиш до влади, то ти можеш робити аварії, ти можеш вбивати людей, ти можеш вчиняти злочини, і влада тебе буде покривати. Поки не журналісти, от чому важливо, щоб в країні була свобода слова? Тому що коли поліцейські побачили, що влада зливає розслідування цього злочину, вони надали відео журналістам. Журналісти його оприлюднили. От чому влада хоче знищити свободу слова. Щоб в Україні не було незалежних журналістів, щоб вони не показували оці відео про злочини влади, і щоб вони не заважали владі кришувати своїх представників. Тому нам свободу слова треба берегти як повітря. Для того, щоб це єдина гарантія, що ми хоч щось знатимемо, що відбувається в цій країні, які злочини роблять представники влади, які взятки беруть і так далі. От я хочу сказати, згадайте, коли президент Зеленський, коли його трускавці спитали за цю ДТП, та що ви питаєте, ДТП як ДТП, ну ніхто ж не загинув. Подивіться на це ДТП. Там шестеро людей постраждали, із них двоє дітей. От я хочу запитати Володимира Зеленського. Володимире Олександровичу, от якби, не дай Бог, по цьому ДТП, не дай Бог, хай живуть 100 років, а якби на місці цього ДТП були твої батьки і постраждали. І отакий п'яна морда з депутатським значком збив би і довів до інвалідності твоїх батьків. Ви б теж говорили про те, що нічого страшного. Хай живуть 100 років щасливо батьки Зеленського. Але якби вони там були, як би вів себе Зеленський? А якби на місці того ДТП, замість отих двох діточок, були діти Зеленського? Хай вони живуть щасливо 100 років. Ну якби вони там були, Зеленський теж би покривав це ДТП? Думаю, що ні. Так у мене питання. Чому, коли там немає дітей чи батьків Зеленського, Володимир Олександрович розказує, нічого страшного, ДТП як ДТП. Чим всі інші діти і пенсіонери, і люди відрізняються від батьків чи дітей Зеленського? Тільки тим, що вони не діти Зеленського. Оця історія показує, що влада своїх захищає, що вони не хочуть захищати всіх українців. Вони покривають ці злочини. І це найбільша моральний висновок із цієї історії. Ну і є другий юридичний. Хто покривав все це? Де ті розслідування? Нам морочили голову, нам брехали, розказували, розслідуй. А виявилося, що ніхто нічого не розслідує, а покривали. МВД дає відповідь до Державного бюро розслідувань. Через місяць Арсен Аваков вже розказав, що відеозапис зберігається місяць. От вони ждали, місяць пройшов, думали, що запис не зберігся, і через місяць дають відповідь, запису немає. А запис в реальності є. Тобто виходить, що ніякого розслідування не було, а була фальсифікація розслідування і приховання доказів, важливих доказів у цій кримінальній справі з метою вигородити оцього п'яну морду з депутатським значком від «Слуги народу». Тому висновок один. На превеликий жаль, ми не можемо від цієї влади сподіватися на чесні розслідування, на чесне відношення до власних громадян і на справедливе чесне відношення до своїх партійців-бандитів, які п'яні сідають за руль, тільки дякуючи Господу, там ніхто не загинув. Бо коли оцей Трухін п'яний, п'яна морда сідала за руль, це вбивця. Саме тому у минулому парламенті я і моя команда, ми ініціювали закон. Сів п'яний за руль. 15 років тюрми і позбавлення прав на все життя. Що зробила команда Зеленського, його партія, коли вони прийшли до парламенту? Як ви думаєте? В числі перших вони скасували мій закон про 15 років тюрми для п'яних депутатів, для п'яних водіїв. Чому? Наперед бачили, що будуть покривати своїх п'яних морд із депутатськими значками. Спеціально скасували мій закон, щоб оці п'яні депутати могли їздити і ні за що не відповідати. Тому я відновлю кримінальну відповідальність, коли ми, радикальна партія, вернеться до парламенту, п'яний за рулем, 15 років тюрми і на все життя позбавлення прав. А я хочу звернути увагу наших глядачів на те, що за ці півроку Олександр Трухін
так і не зміг вийти до людей, які його обирали, і розказати, а що відбулося. Неважливо, на який канал. Хай би обирав, який хоче канал. Наталю, для чого? Але він ховається просто як людина, Наталю, яка не має ні честі, ні совісті. Для чого йому виходити щось вам пояснювати, коли в нього багажник машини забитий бабками? Ви подивіться, ще один найважливіший. Теж питання, звідки такі гроші? Да звідки? З кишені людей, з кишень українців. Ви думаєте, з своєї кишені? 150 тисяч пропонує поліцейському. З яких кишень? З откатів, із взяток, із конвертів отими мільярдами. 150 тисяч, і повірте мені, не гривень. Вони гривні не носять. Доларів поліцейському сержанту скільки красти треба? Мільярдами. Якщо в багажнику отакі бабки возять. До речі, розказують, що якраз у багажнику віз гроші на ці конверти для слуг. Пресловуті конверти. Тому НАБУ, я надіюсь, розслідує цю історію, що то за 150 тисяч, звідки вони взялися і кому вони везли. Панове, у вас ще одна можливість, тільки коротко прошу. Починайте, Юрій. Олег Валерійович, Володимир Путін розказував нам про красавицю. І здавалося б, ну що, хамло розказує такі речі, намагається принизити нашого президента таким чином. Але сьогодні з'явився коментар цього ж персонажа про те, що він мав на увазі не Володимира Зеленського. Я так розумію, всіх нас він мав на увазі, що хоче поїміть, чи що він там, той красавице, має зробити. Яка відповідь має звучати від нашої влади на такі речі і як реагувати? Американці вже відреагували. А наша от позиція українська якась млява прозвучала? Млява, як і все, що ми спостерігаємо останні три роки. Я думаю, що і без пояснень Путіна зрозуміло, кого він мав на увазі. Терпі, красавіця. Це він хоче, щоб ми, українці, терпіли. Його агресію, його чванство, його хамство. Ми не будемо терпіти. На відміну від пана Зеленського, який готовий терпіти, ми, українці, терпіти не будемо. Хто до нас з мечом прийде, той від меча й поляже. Ми будемо захищати свою країну. Ми будемо захищати кожен метр цієї землі. І тому, коли гвалтівник пропонує, щоб терпіли, гвалтівнику треба в морду давати, коли він нападає і гвалтує жінку. А не стояти рядом і співчувати цій жінці, яку гвалтують. Так мене в дитинстві вчили, що коли ти бачиш, що комусь треба допомога, треба допомогу надавати. А не тікати чи робити вигляд, що не бачиш. Олексій, куди? У мене таке питання. Днями буде перегляд запобіжного заходу для Петра Порошенка. І ми бачили, що по тій же справі два різних запобіжних заходи. Ну, там більше, але щодо Медведчука – це домашній арест цілодобово. Для Порошенка – це під особисте зобов'язання. От ваша оцінка, чому по одній справі два таких різних… І чому дві такі різні поведінки? Петра Порошенка, який реформував судову систему і так далі, він тепер говорить інші речі, і так, як вів себе Медведчук. Я не очувся, Порошенко реформував судову систему. Він так позиціонував неодноразово. І Порошенко, і Петро Порошенко, і Володимир Зеленський розказують, що вони реформували судову систему, чи реформують. Тільки, на жаль, правда полягає у тому, що всі вони реформують цю так звану судову систему під себе, для того, щоб суди по команді виконували їхні вказівки. Коли Петро Порошенко був президентом України, агітував мене проголосувати і мою фракцію за зміни до Конституції по судовій реформі, я йому сказав: Петро Олексійович, ви робите дуже велику помилку. Тому що так звана судова реформа, яку ви пропонуєте, це не судова реформа. А це, щоб ваш клерк із офісу піднімав телефон і давав команди суддям. Проблема тільки в тому, шановний Петро Олексійович, що сьогодні ви президент, а завтра ви не президент. І ті, ким ви керуєте сьогодні, завтра будуть виконувати команди, вас доганятимуть. І час пройшов і показав, що я був правий. Тому треба не під себе реформувати судову систему, а треба зробити її такою, щоб ніхто, ні Порошенко, ні Зеленський, ні Ляшко не давав команди суддям, щоб ці судді служили тільки закону, а не дзвінку чи мішку грошей. І щоб ці судді захищали кожного українця, а не тих, хто тільки при владі. Тому сьогодні, коли Порошенка доганяє, це його відповідальність. Тому що він 5 років був президентом і нічого не зробив, щоб в Україні була незалежна судова система. І коли Зеленського будуть доганяти, і є за що його доганяти, і обов'язково будуть доганяти, то нехай не скаржиться на політичні репресії влади.
А хай подивиться на себе в дзеркало. Що ти за 5 років свого президентства, якщо відбуде 5 років, що ти зробив для того, щоб в Україні були чесні суди? Щоб вони не виконували команди? Щоб вони не доганяли по політичних мотивах? От коли я стану президентом, якщо до того часу в країні не проведуть справжню судову реформу, от я це зроблю. Тому що я хочу, щоб ні мене не доганяли, нікого не доганяли по політичних мотивах. Винуват, украв, випив в тюрму. Не винуватий, ходи вільно, нікого не бійся. Що хтось подзвонить, дасть команду по безпреділу тебе закрити. Як мене хотіли 2 роки тому посадити. За те, що я ініціював боротьбу проти російської електрики. Запустили. Хто поміняв закон? Хто запустив в Україну російську електрику? Слуги. Розказували нам, що ми не можемо вижити без російської електрики. Що позавчора заявив Лукашенко? Ми вам перекриємо електроенергію. От до чого довели. Що нас шантажують. Що ми без білоруської електрики, без російської, вже прожити не можемо. Так само без вугілля, без газу, без усього іншого. От я хочу, щоб наша країна була незалежна. Реально незалежна. Не на папері, символи тільки, прапор, герб, гімн. А реальна незалежність – забезпечувати свої потреби. Реальна незалежність – це приймати суверенні рішення, незалежно від того, хто там чого хоче. Приймати ці рішення в інтересах власного народу і власної країни. А не в інтересах тих, хто тобі дасть 100 мільйонів доларів кредиту і при цьому таку тілегу вимог виставляє. Починаючи від судової системи і закінчуючи там ще якимись питаннями. А взамін дали кредит. Насправді, давайте чесно говорити, це не кредити. Це, на ті 100 мільйонів роби, що тобі сказали. От я не хочу, щоб нашій країні ставили такі умови. Щоб ми могли самі вирішувати свою долю, а не за подачки зліва чи справа. Олександре, пане Олеже, завтра в п'ятницю виїзне засідання Ради національної безпеки в Харкові, начебто на повістці блокування частини Азовського і Чорного морів. Але також є інформація, що, ймовірно, будуть намагатися закрити черговий канал. Я кажу про телеканал «Наш». Ви казали багато про свободу слова. Як сприймаєте таку ймовірність, таку інформацію? І де ті межі, до яких можна умовно промовчати, а де вже не можна? Я дуже надіюся, що РНБО буде виконувати свої конституційні функції. Це приймати рішення з питань оборони і безпеки. Тому що, на превеликий жаль, останній час воно перетворилося зовсім не на той конституційний орган, який прописаний в Конституції. Коли треба віджати власність, коли треба забрати у когось ліцензії, коли треба зробити переділ власності, тоді вони швиденько збираються. Увесь світ другий місяць говорить про те, що на кордоні війська можуть напасти, РНБО не збирається. Де ділися РНБО? Подивіться, в січні місяці ні разу не зібралися. Ребята, де ви ділись? Де ваш запал дівся? Але ви... людям подобається. Да, ви. Де ви? Де ви? Чого ви не робите те, що вам приписано в Конституції? Чому весь світ повинен за Україну переживати і боротися за Україну? А РНБО як у рот води набрали. Тому вони фактично себе дискредитували. Тепер щодо закриття цього каналу «Наш». Ну дивіться, у них політика редакційна, яку я не поділяю. Але з другої сторони в мене є і не поділяю, не поділяв і не буду поділяти. Ми з ними опоненти і антагоністи в цьому плані. Але з другої сторони, в мене є можливість прийти на цей канал і висловити свою позицію. Я вважаю, що це нормально, коли ти можеш прийти і викласти свою позицію. І я дуже не хочу, щоб під приводом боротьби за захист інформаційного простору фактично розправлялися із тими, хто незручний владі. Дорошенко, прошу. Пане Олеже, ваша рідна Чернігівщина, 206-й округ. То що, на вашому рідному окрузі буде йти кандидат на довибори до Верховної Ради України від Олега Ляшка, від партії Олега Ляшка? Чи ви просто підтримаєте свого одного з конкурентів на президентські вибори, там, Кличка чи Зеленського? Я не бачу змісту взагалі брати участь у цих довиборах по округу. Люди не підтримують вас там? Ні, нас якраз там дуже добре підтримують. І результати місцевих виборів, і минулих парламентських, і президентських. І я дякую своїм чудовим землякам, чернігівцям, які багато років мене підтримують і вірять у мене. І для мене то дуже... чому ж ви кандидата свого не виставляєте? І для мене дуже важливо, я намагаюся відповісти на ваше питання, якщо ви хвилинку наберетесь терпіння і дослухаєте. І для мене дуже важлива ця підтримка, я її дуже ціню. І на Чернігівщині, і по всій країні. Тепер чому ми не висуваємо кандидата? Я не бачу смислу взагалі ніяких до виборів по округах. Наша партія голосувала за виборчий закон, щоб не було мажоритарки. Ми вважаємо, що мажоритарки – це корупція.
що там виграє той, хто фальсифікує вибори, хто гречку роздає, Угоджу. Чи смартфони роздає. Більше того, я вважаю, що мають бути дострокові парламентські вибори. Для чого йти в парламент на півроку чи на рік? Що там ти один будеш вирішувати? Більше того, для чого розтягувати голоси? Тому радикальна партія, маючи великий кредит і підтримки, і довіри на Чернігівщині, ми не будемо брати участь в цих виборах, щоб не легітимізувати фальсифікації влади. А підтримати кого будете? Загадайте, як пройшли вибори на Черкащині, були до вибори полковак. Угу. Загадайте, як пройшли вибори на Франківщині. Загадайте, як рік тому пройшли вибори в моєму окрузі. Фальсифікації, адмінресурси, підкуп. Тому я категорично проти повернення мажоритарної системи виборів. Це те, що влада хоче зараз розрахуватися і своїми партнерами по олігархічній коаліції, депутатськими групами. Зареєстрували законопроект про скасування виборчого кодексу, про повернення мажоритарки. Крадуть гроші, потім роздаватимуть людям на виборах подачки по 500 гривень, щоб далі прийти до парламенту і знову красти. Тому я закликаю суспільство зробити все, щоб не повернути ці корупційні схеми у виборчу систему. Підтримувати когось будете? Наша партія. Із інших, із ваших опонентів. Наша партія. Я прошу по одному питанню, не по п'ять. А я задавав, відразу. Просто відповіді не було. Наша партія визначиться щодо результатів, щодо ситуації в окрузі, коли для цього прийде час. Пане Олеже, ще події. Вчора НАБУ викрили в хабарництві чергового «Слугу народу» Владислава Трубіцина. Ми вже згадували про нього. Який, за повідомленням ЗМІ, отримав депутатство завдяки Миколі Тищенку. Це його друг. На це відреагувала голова партії Олена Шуляк, яка звинуватила Віталія Кличка, заявивши, що це через нього в столиці процвітає корупція. Депутат «Слуги народу». До чого тут Кличко? Не зрозуміло. Якщо Кличко може припинити хабарництво, як вона думає, серед «Слуг народу», то тим більше, якщо за ними стоять перші особи держави, да? То чому він це не робить? Чи Олена Шляк все-таки помиляється? Ви подивіться, скільки історій з цими хабарниками у партії влади. Ні один не притягнутий до відповідальності, ні один не склав мандат. Тому всі розмови про те, що вони їх виключать з фракції, що вони їх виключать з партії, це як мертвому припарку. Мандат хай складають, хай не сидять в парламенті педофіли, взяточники і корупціонери. Ви їх туди привели. Ви 3 роки тому дурили всю країну, розказували, що ви нові, пухнасті і білі. А ми побачили, що ви чорти з рогами, які крадуть на медицині, на откатах із обладнання медичного, які на кислороді крадуть, які на всьому крадуть. Все, що лежить і все, що двигається і не двигається, на всьому крадуть. Які ж ви нові, чорти рогаті. Буквально вчора Марія Захарова заявила, що домогтися деескалації ситуації навколо України дуже просто. Достатньо вивезти з України всю зброю, яку поставили західні країни, та іноземних військових інструкторів, а також відмовитися від ідеї членства НАТО. Як реагувати на ці ультиматуми? Тому що вони звучать постійно. Ми не мали до 2000, буквально до останнього року, ми не мали по великому рахунку ніякої міжнародної підтримки. Я маю на увазі реально постачання зброї. Росію це утримало від агресії? Україна 30 років не член НАТО. Росію це утримало від агресії? Це зупинило Путіна від того, щоб захопити Крим чи Донбас? Ні. Тому їхні заяви про те, що повернення миру – це відмова від зброї і відмова від НАТО – це навпаки дорога до війни. Тому що коли ми будемо слабкі, коли ми не будемо в НАТО, коли в нас не буде своєї армії, ми не здатні будемо себе захистити. І буде, як в 2014 році, коли волонтери за власні кошти і вся країна, фактично, отечественна війна. Весь народ став і захищав Донбас, захищав свої території. Тому я вважаю, що навпаки, сильна, навчена, озброєна, соціально забезпечена, захищена українська армія – це запорука відновлення миру в Україні і захисту нашої країни. Ну, а членство в НАТО – це очевидно. Подивіться. 5 стаття договору Вашингтонського договору. Не дай Бог нападають на одну країну члена НАТО, захищають всі інші країни. От саме тому ніхто на них не нападе. От саме тому в цьому клубі взаємозахисту і оборони повинна бути Україна. Щоб ми не один на один були з Росією, а щоб ми були в цьому колективному системі безпеці.
Якби нейтральний статус країни захистив нас від агресії, я обома руками за цей нейтральний статус. Але, на жаль, 30 років нейтральності України не захистили нас від агресії. І тому треба робити висновки, а не наступати знову на граблі. Ну і фінальне питання. Ви чули, як Путін протролив Петра Порошенка, коли сказав, що він готовий йому надати політичний притулок. Але якщо серйозно, що таке в нашій країні політична відповідальність? Я спитаю просто, знаєте, на практиці у вас. От зараз ви можете розказати буквально 2-3 хвилини, а що буде з депутатами «Слуг народу» і з сьогоднішніми міністрами, чиновниками, коли закінчиться строк, да, їх перебування на цих посадах, в цих кріслах, де вони тиснуть кнопки? Я їм не заздрю. Я вам скажу чому. Більшість із них це справді люди нові. Правда, із старими корупційними замашками, але в політиці, у владі люди нові. Чим вони відрізняються, ці нові від старих? Старі – це биті. І вони дують на холодну воду. І вони завжди дивляться, що можна, що не можна. А ці прийшли нові, дурні, голодні і злі. І грибуть по-чорному, не замітаючи слідів. Тобто везде залишили відпечатки. Вони думають, що не залишили, а насправді скрізь залишили свої відбитки, своїх копит і рог. І тому, коли поміняється влада, я вам гарантую, починаючи від Зеленського, наша команда в парламенті, радикальна партія, ініціюватиме процедуру імпічменту президента Зеленського. Там уже станом на сьогоднішній день є 7 рішень Верховних судів, Верховного суду. 7 рішень, якими визнано протиправними дії президента України Володимира Зеленського. Ці рішення Верховного суду набули чинності. Ось вам підстава для матеріалів слідчої комісії по процедурі імпічменту. Оті всі, хто грибуть на дорожньому будівництві, на медицині, на кислороді, на всьому, що рухається і не рухається, вони так само будуть відповідати. Роботи правоохоронним органам буде більше, ніж досить. І тому я всім тим, хто сьогодні при владі, рекомендую. Гроші не на дівчат тратьте, а на адвокатів готуйте. Бабки збирайте. На адвокатів, на захист. Тільки вам не допоможуть бабки. Тому що занадто грибуть, занадто відверто, занадто нагло, занадто цинічно грибуть і буду за це відповідати. Ну що ж, на цій ліричній ноті я дякую, панове. Олег Валерійович, дякую, що ви прийшли, що ви були сьогодні в студії. Дякую вам за дискусію, за цікаву. А зараз буквально 3 хвилини в екстрі.